Одеса зазнала тяжкої втрати. На 79-му році життя помер відомий журналіст, письменник і режисер Валерій Барановський. Валерій Миколаївич Барановський працював головним редактором газети «Спілки кінематографістів СРСР «Дзеркало», кіноглядачем «Вечірньої Одеси», був автором публікацій в журналах «Радянський екран», «Мистецтво кіно», «Новини кіноекрану», газет «Радянська культура», «Літературна газета», заступником головного редактора Одеської кіностудії, заступником генерального директора Одеського державного телебачення, генеральним директором ТРК «Круг». Наша телекомпанія висловлює свої співчуття родині та близьким Валерія Барановського.